Драган Станойович обурений позицією держав, які безумовно підтримали однобічну незалежність Косово. Каже, вона перш за усе на користь албанцям, яких на історичних сербських землях більше. А вони, за його словами, і так мають усі необхідні права. Що їм ще потрібно? Вони мають свої школи, університети, свій бізнес і так далі. Голова сербського осередку Дніпропетровщини згоден з Борисом Тадічем. Самостійність Косово – небезпечний прецедент. Тому що немає практично государства, в якому нет такой же самой проблемы, ну или аналогичной. То есть албанцы точно так же могут это востребовать и в Македонии, и в Боснии, и в Греции, и так далее. Это только что касается Балкан. Не говорю о том, что может быть в России, в Молдавии, там, не знаю, в Украине, в других европейских странах, в которых есть аналогичная проблема. Поэтому если будут такие стандарты, что типа это только случай с Косовом, с другими не будет, то почему тогда это только с Косовом будет? Друзів серед албанців у Драгана немає. Не тому каже, що він принципово не визнає людей цієї нації, а тому, що дружба переважно складається в дитинстві. А в його дитинстві албанці ставилися ворожо до сербських дітей і навіть, каже, отруювали. Да, это было со мной, это было, когда за один обед, допустим, там дети в школе покупали пирожки, они везде продавали пирожки и все такое. И весь класс отравился. Потом через время мы начали понимать, что это все осознанно делается и так далее. Потом им запрещали, они считали, что это угнетение их прав там, и так далее. Для будь-якого серба, де б він не перебував, вільно чи змушено, Косово і Метохія, так правильно називається спірна територія, назавжди залишиться частиною Сербії, каже Драган. У цьому краю зосереджена найбільша кількість древніх православних пам'яток. Частина їх вже зруйнована мусульманами-албанцями, решта під загрозою знищення. Мы детей-то своих будем воспитывать не о том, что это не есть наша территория, мы их будем воспитывать, что это есть наша территория. То есть речь идет о том, что этот конфликт, он в принципе никогда не закончится, потому что он, то есть, если сегодня ситуация такова, что Сербия не имеет международного положения мощного, то через 10, через 20, через 30 лет, через 50 лет к этой теме опять же будут возвращаться и так далее. Ольга Владимирова, Володимир Позняк. Новини 9 каналу. Сербська громада у Дніпропетровську зовсім невелика, усього 100 родин. Та кажуть, мовчати, коли нищать серце їх батьківщини, вони не можуть. Тому на акцію вийшли усім миром, разом із дружинами та дітьми. Потому что муж у меня серб, и дети сербы. И потому что, как обычный человек, я считаю, что это несправедливость. Огромная несправедливость так поступать с целым народом, с землей. 10-річна Андріана роздає членам громади блакитні стрічки. Папі допомагаю підтримувати сім'ю. Каже, до Сербії з батьками їздить щороку. Звістку про відокремлення Косово у її родині сприйняли дуже болісно. Дуже плохо, жалко. Зачем їм відділяти? Вони і так багато стран вже забрали. Для сербів Косово, як Київ для українців та Москва для росіян. Албанці ж з'явилися там лише останні 50 років. Корінне населення і не счулося, як стало чужим на власній землі. Учасники акції протесту кажуть, що розкіл їх держави – це справа рук іноземців. Й обурені тим, що долю Косово вирішує країна, яка у рази молодша від Сербії. Srbija существовала, još u Amerike ne bilo. A oni сейчас nam diktiruju što mi hoćemo svoje dati, što ne hoćemo. Naša prva stolica je bila Kosovo. Sve naše crkve, manastiri, je na Kosovu. Do druge mirovne vojne je bilo srpsko. Как ми можемо дати зараз це? Там наші родні могили, там все там. Вастемір сам із Косово. Його дружина і діти досі там живуть. Телефонує додому щодня. Каже, його цивілізований, процвітаючий і колись спокійний край тепер став дуже небезпечним. Раніше, після мирової війни, заходили туди без паспорта, без нічого. Їм і землю давали, і все. Нічого не було треба. А зараз сюди ходить і контрабанда, і своє, що хочеш. Нечисленна спочатку, акція сербів швидко переросла у великий мітинг. Підтримати сербів приїхали навіть козаки з Запоріжжя. Косово – это пуповина всей Сербии и Черногории. Ее стараются вырвать с этого народа. А если вырвать эту пуповину, то как народ сербы они могут сгинуть. Головна мета акції – добитися, щоб на проблему сербів відреагувала і українська влада, яка поки не може чітко сформувати свою позицію щодо відокремлення Косово.
Не потому, что мы братская страна, хотя это с моральной точки зрения важно, а потому, что это нарушение международных прав. Существуют границы, которые нерушимые. Это основа всех конституций государств. Потому что это может быть проблема любой страны. Она может перенестись и в Украину, и где угодно, где есть национальные меньшинства, которые имеют сепаратистский настрой и поддержку каких-то государств. Олександр Курбатов, Юрій Християн. Новини 9 каналу.